Село Біла неподалік Тернополя. А ця хата-музей – колишнє проборство батька Соломії Крушельницької Амвросія. Тут минули дитячі роки майбутньої співачки. Ми раді вас вітати в нашому музеї, музеї Соломії Крушельницької. Нас зустрічає директорка музею садиби Надія Зюбровська. У музеї триває екскурсія для ліцеїстів із Великих Бірок. Мене найбільше вразило, що Соломія Крушельницька майже побувала у всіх театрах. Вона була відома і в неї був ангельський голос. Дітям розповіли легенду про дзеркало Соломії Крушельницької. Кажуть, воно здійснює мрії. Я загадала таке бажання, щоб в Україні був мир і не було війни. Серед найбільш цінних експонатів – блузка, сукня та вишита сорочка співачки, розповідає Надія Зюбровська. Це дійсно є сорочка Соломії Крушельницької. Вважаю, що вона її вишивала разом із своєю сестрою Оленою. Надія Зюбровська каже, Соломія Крушельницька почала співати в операх ще студенткою, коли навчалася у Львівській консерваторії. Виступала на сценах театрів світу – Італії, Іспанії, Франції, Португалії, Польщі, Австрії, Єгипту, Аргентини, Чилі, співаючи в операх «Монюшка», «Верді», «Штрауса», «Пучіні». Опері останнього Крушельницька дала друге життя, каже директорка музею. Ця опера зазнала повного провалу, а завдяки Соломії Крушельницькій вона звучить до сьогоднішнього дня. Ось Соломія Крушельницька в ролі мадам Батальфляй, а це вона з Джакомо Пучіні. Соломія Крушельницька підтримувала дружні зв'язки з українськими громадськими та культурними діячами, письменниками, зокрема, з Іваном Франком, Михайлом Павликом, Ольгою Коболянською, Миколою Лисенком, Богданом Лепким. Листувалася із Лесею Українкою. Особисто вони не зустрічалися, але вели активну переписку. Вона завжди підкреслила, що вона є дочка українського народу і завжди свої виступи закінчувала українськими народними піснями. Соломія Крушельницька походить із давнього і шляхетного українського роду – крушельницьких гербусас, розповідає Надія Зюбровська. У Білій родина оселилася у 1878 році. У сім'ї було 8 дітей. Соломія з дитинства мала сильний голос. Коли вона виходила на подвір'я і співала, то люди, які працювали в полі, переставали працювати, піднімали голови і слухали спів Соломії, казали, о, наша Люня співає. Родина Крушельницьких мала власну бібліотеку, організовували у себе вдома творчі вечори, ставили вистави. Амвросій Крушельницький був парохом місцевої церкви Святого Миколая, яка збереглася досі. Він прийшов у 1836 році. То вона вже до 1836 року була така, як вона зараз є. Старший брат церкви Святого Миколая Володимир Піган показує фелон, у якому відправляв богослужіння Амвросій Крушельницький. Збереглись також тогочасні чаша та хрест. Мармурову статую на могилу батька Соломія Крушельницька замовляла в Італії. Пам'ятник можна побачити при вході на місцевий цвинтар. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.